Львів, вулиця Городоцька. Оперний театр, високий замок навіть бачимо на горизонті. Випав сніг, високий замок, так бачите, гарно присипаний снігом так само. Трамвай номер 6. Готель Львів. Старий ЦУМ Магнус. А ми підемо на проспект Свободи. Не, високий замок все-таки гарно. Все біле в снігу. Зупинка тепер автобусів, тролейбусів. Готель Панорама. На проспекті Свободи біля Оперного вже монтують різдвяний ярмарок. Це вулиця Фурманська, так само прикрасили трошки до Нового року. Ну і у Львові сніг лежить, самі бачите. А ще цікаво, оце кафе Пінгвін. Воно практично зберегло дизайн з часів Радянського Союзу. Мало що змінилось, бачите, ті самі шрифти, хіба вікна поміняли. А й всередині мало що змінилось. Хто жив 20-30 років тому у Львові, 40, мусить пам'ятати кафе Пінгвін. Воно тоді було. А й ми вийшли до Оперного. Тут так само чистять сніг. Найдовша у Львові лавочка. Хто пам'ятає паради радянські, вон там під 35 номером була трибуна. Ну а тут під ногами у нас фонтан, він не працює поки що. На весні почне працювати, відновить роботу. Добрий день! Добрий день! Ні, не хочу. А дуже хороша. Прошу? Дуже хороша екскурсія.
Ну та що, що хороша? А тут де національний музей, колись був музей Леніна. І от різдвяний ярмарок. Його вже починають ставити. Цього року виглядає, буде більше будиночків, ніж минулого. Минулого року така версія була обрізана ярмарку. Самі знаєте чому. До речі, бачив оголошення, що кажуть, працівників, це ярмарок. Обіцяють навіть гарну плату. А тут, бачите, будиночки ще продовжують складати. Ще триває монтаж. От такий один засніжений.
Галіцийська каса ощадності. Вулиця Гнатюка. Біля пам'ятника Шевченку майже почистили сніг. Там далі казіно, ми вже про то говорили. Готель, який відкривала Періс Хілтон. Готель одного дуже багатого чоловіка. Який любить футбол. Ратуша. Thank you.